Нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю, слава Україні, друзі. Героям слава. Пане Валерію, цей тиждень у нас проходить під гаслом «Російські ліберали нагадують про себе». Вони ніяк не можуть скласти 2 плюс 2 і вирішити, вони все-таки російські чи ліберали, бо одне якось трохи суперечить іншому. Це і історія з дождем в Латвії, вся повністю, і оці їхні там заклики «Нікому нічого не должны, давайте план Маршала для Росії, бо ми цитою образимося». Ну, якби, чого вони так себе поводять? Логічне питання, ну, бо вони росіяни. Але коли ця магія так званої руської опозиції перестане діяти, зокрема, на Захід? Ну, я далекий від думки про те, що вона дуже там діє на Захід, так? Але, бо Захід все-таки намагається якимось чином використати зараз, в хорошому сенсі, цю російську ліберальну опозицію для того, щоб якось змінити ситуацію на самій Росії. Бо все-таки я схильний думати, що Захід розробляє кілька сценаріїв зміни влади на Росії. Ладу, да, влади і ладу загалом політично. Бо в цій конструкції Росія, ну, дійсно має такі вади, коли навіть отака типу опозиція, там вона, ну, взагалі, коли ти починаєш розбирати її по запчастинах, то вона, ну, зовсім не опозиція. Це ті, хто за великим рахунком не розуміють, що вони своїми словесними конструкціями, діями і вчинками толерують путінські агресії проти України і всього світу. Ну, загалом. Але якщо брати, наприклад, історію з дождем, чому я кажу, що вони розуміють, то все ж таки дощ отримував навіть фінансування з Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз допомагав цьому телеканалу організовувати мовлення, виробляти телевізійний продукт, коли вони навіть ще були на території Росії. Саме це стало з приводом одним із того, що вони, ну, отримали статус іноагента. Звісно, там і інше фінансування є, їх фінансують російські бізнесмени. Втім, саме от зараз, коли ми говоримо про Захід, то моя думка, що Захід намагається все-таки якось їх там, знаєте, ну, використати, ще раз говорю, в хорошому сенсі цього слова. Але, на превеликий жаль, вони далекі від розуміння того, хто, власне, несе відповідальність за війну Росії проти України. Тому що, якщо брати конкретну історію з дождем і низкою заяв, які опублікували засоби масової інформації через так званий опозиційний ресурс «Медуза», який також має локацію за кордоном, ну, то вони пишуть, що це, мовляв, несправедливо застосована санкція по відношенню до телеканалу «Дощ» щодо позбавлення його ліцензії, і закликають переглянути це рішення, тому що Путін розпочав війну проти України. Так вони говорять. Тобто вони не при ділах, вони вважають, що вони не мають нести відповідальності за те, що Росія загалом напала на Україну. Ну, це, як на мене, є найбільшою проблемою на сьогоднішній день, тому що вони не усвідомлюють своєї відповідальності, вони від неї відмежовуються. От вони для себе вималювали там, от, опозиціонери, от ті ліберали, та їх і в Україні чимало. Да, вони тут поорганізували вже російськомовні ютуб-канали і починають віщати типу на українську аудиторію, кажуть, що все зашибісь, вибачайте. Часто вмикаються до, на різні телеканали і кажуть, що от все прекрасно. Так? Ну, це, цю історію ми знаємо. Але, як я кажу, навіть і до цього, то вони намагаються донести всім, що ми не винні. До того часу, допоки вони не усвідомлять частку своєї вини в тому, що здійснюється російська агресія проти України, то ми не побачимо, на жаль, ніяких зрушень. Вони відмежовуються, вони хочуть зробити крайнім Путіна, а далі, мовляю, якось буде. Я не виключаю, що саме такий сценарій і допускають на Заході, тому що в будь-який спосіб треба прибрати сьогодні Путіна від влади. А для чого? Для того, щоб запустити процеси в самій Росії, на самій Росії. Це важливо. Поки там є Путін, то зробити це буде надто складно. Тому ми ведемо дискусію, я так думаю, не перший тиждень, ну, вона стала просто актуальною цих днів, тому що історія пов'язана з цим скандалом, ну, як думають, на Росії скандалом, знову ж таки, бо для мене не скандал. Латвія вчинила абсолютно правило, що позбавила мовлення цей телеканал. Він не може в такому контексті говорити. Там, якщо брати от аналіз контенту з 2014 року і до нині, ну, там трачняк повний. То Пушилін на них розповідає, що, мовляв, ми там щось робимо, да, ми хочемо слухати різні точки зрення. Я просто в цій частині наведу вам один приклад з особистого спілкування з медіа, з білоруськими, які після початку широкомасштабного вторгнення звернулися до мене з низкою запитань, аби я там охарактеризував
що відбувається на Україні. Це було в березні місяці, і, мовляв, в такий спосіб ми хочемо виказати дві точки зору. Кажу, тут не може бути дві точки зору. Я з вами, кажу, просто відмовляю спілкуватися. Тут одна точка зору. Росія напала на Україну. Все, тут не може бути двоє точки зору. Ліберали ж хочуть подати якусь другу точку зору. Ну, це неправильно. Тому є велика проблема для них самих, для нас, ну і для Заходу, але інших там, на жаль, опозиціонерів сьогодні нема зовсім. Їх нема інших зовсім. Ну і їхній наратив, руська опозиція нікому нічого не должна, ніякої колективної відповідальності. Давайте нам план Маршала, а то ми обійдемося. І взагалі, от не треба драконити, бо виростете собі в 21 столітті нового Адольфа Алаїзовича на обіженій Росії. Так він вже виріс. І він виріс не тому, що російську опозицію обіділи, а тому, що толерували і не покарали зло. А російська опозиція якось не може два плюс два скласти. Так, і є ще один такий нюанс, де маніпулювання дуже багатьма тезами, дефініціями, як то, наприклад, той самий шовінізм, фашизм, нацизм, про який ви говорите. Вони стверджують, от реально така теза поширюється, що, мовляв, Україна скочується на тлі війни Росії проти неї в нацизм, шовінізм і так далі. Мовляв, це дуже тонка межа, коли ви на тлі необхідності знищення агресора російського знову намалюєте собі ворога нового, да, або ворога, і будете його знищувати за національною ознакою, тобто скочуватись до нацизму. Навіть такі конструкції вони вживають. Вони закликають Україну бути толерантною і не повторювати Росію, бо ви вже за один крок від того, що ви такі самі, як росіяни. Ну, я перепрошую, але це також маніпуляція, і вона постійно лунає у них. Так не повинно бути. І якщо вони не усвідомлюють те, що вони в такий спосіб фактично толерують сьогодні російські агресії, ну, мені не те, що їх шкода, вони не мають права тоді мовити взагалі. І дуже правильно, що їх закривають. Я в цій частині, ну, мені імпонує, що, наприклад, Європейський Союз абсолютно ніяк не коментує цю подію. Вони просто кажуть, окей, і все, не треба зараз підміняти поняття свобода слова і цензура. Це не про те. В умовах війни ви мусите бути відповідальнішими. Бо оці заяви про, як там є план Маршала, від Макрона дайте Росії гарантії. Вибачте, які Росії гарантії? Це взагалі ідіотизм вищого ґатунку. Ми не можемо про це говорити. Я говорив і говорю, що в цій ситуації телеканал «Дощ», всі ліберальні опозиціонери, які виїхали за кордон, і ті, хто не хочуть війни, ну, навіть просто гіпотетично, я зараз не буду говорити України, да, не хочуть війни, мають повернутися до Росії, брати камінці в руки, шини, йти зносити Путіна. Тоді це буде опозиція. А так, це підміна, це не те, абсолютно. Вони маленькі люди, і це 10 русських із 10. А, пане Валерію, після хвилі визнань РФ спонсором тероризму, була хвиля визнання Голодомору в Україні геноцидом українського народу. Можна казати, що вже є перелом у світу, у союзників саме до ставлення, вставлені до Росії і більше не повернення до цих от пошук збереження обличчя Путіну, бізнес as usual і взагалі вся ця реал-політік? В великій мірі. В великій мірі, тому що я сьогодні наткнувся на окремі відео виступу Лаврова. Це той, що типу там міністр закордонних справ. Чому кажу типу? Тому що то не закордонні справи, то внутрішні справи, то в них так швидше можна назвати. Але менше з тим, є такий персонаж у світовій геополітиці, як Лавров. Так він, до речі, зокрема, говорив сьогодні про те, що от саме про зародження неонацизму в Німеччині. Тому що, як він видав таємницю на сьогоднішній день, мовляв, останні 3 роки, він у непростій дипломатичній дискусії із владою Німеччини відзначає для себе, що там ростуть шовіністські настрої. І дуже сильно набуває розмахів русофобія. Більше того, Німеччина сказала, що вона з усіма вже розрахувалася, вона нікому нічого не винна після Другої світової війни, і тепер, мовляв, можна очікувати якихось інших наслідків. Я думаю, що не випадково зроблена така заява Лаврова, вона саме зроблена на тлі не такого давнього звернення Штайнмайера, президента Німеччини, до взагалі світу, де він чітко окреслив про те, що Росія вже не буде другом для Німеччини, і стосунки вибудовувати буде дуже непросто з нею. Тим паче сьогоднішня заява навіть Єнса Столтенберга, очільника НАТО, де він сказав, що Заходу треба готуватися до непростих
тих часів, навіть після перемоги України в війні проти Росії, щодо відносин із Росією, вони не набудуть відразу якогось іншого переломного характеру. Можливо, він мав на увазі саме цю ліберальну опозицію, яка прийде к власті, але разом із тим, ну, мається на Росії. Але разом із тим нічого кардинально не зміниться. Росіяни і далі будуть думати про те, що їх всі хочуть всі знищити. Хоча вони самі це роблять. Вони починають знищувати всіх і будувати таку картину, де фактично доводять в першу чергу усім росіянам, що весь світ хоче їх знищити. Тому говорити про те, що зовсім не почалася дискусія, було б несправедливо, вона є. Що це вже переломний момент? Так, але треба просто, як на мене, розуміти, що дійсно на тлі оцих таких ліберальних опозицій нам буде не просто справді, як каже Єнс Столтенберг, вибудовувати відносини із Росією. Бо за великим рахунком країни Західної Європи і всього світу вони будуть підтримувати дипломатичні, бізнесові, торгові стосунки з Росією. Росія торгуватиме, так, звісно, вона матиме і інші відносини, і це буде непросто. Але ставлення до самої Росії вже зовсім інше. Для мене особисто маркером є Німеччина, яка дуже довгі роки толерувала російські енергетичні експансії, не розуміючи або підігруючи її в тому, що вона просто буде і надалі проявляти все більш нахабніше себе на зовнішній арені, що стало наслідком, в принципі, війни Росії проти України. Тобто така риторика змінюється, так, вона є. А ще один елемент із нашого стріму «Геть від Москви» – це церква Московського патріархату. Все ще тривають ці обшуки, і це вже на кілька тижнів затяглися оці от візити СБУ. Це ніби й добре, і чекаємо і вироків судових рішень, і щоб це було реальними справами. Але закону досі нема. Законопроєкти лежать в Раді. Вже там навіть, ну, яка різниця, хто автор цього законопроєкту, але чого його нема? Ну, я поки що не готовий вам дати відповіді на це запитання, чому немає. Тут треба запитувати у Верховної Ради, в керівництві, чому вони його ініціюють. Відповідь, я думаю, буде очевидна. Готуємося. Мені дивно, що дуже довго готуємося, і готуємося ми. Я думаю, що треба було ставити питання про ухвалення такого закону відразу після оголошення Томосу Української Церкви. От є Томос, на другий день треба закон про заборону православної церкви, перепрошую, Української православної церкви Московського патріархату. І це було б справедливо. Звісно, відповідна база мала була підготовлена, законодавча і так далі. Я, ну, не можу вам прокоментувати, наскільки зараз готове слідство виявити конкретні претензії. Ми бачимо багато інформаційних повідомлень, зараз ви демонструєте кадри, дуже служно з цього приводу. Але, ну, найголовніше, що треба відзначити, що в цій частині позиція і попередньої влади, і раніше, навіть починаючи з 91-го року, була недалекоглядною. Я от пригадуючи саме от ці марші Московської церкви в Києві, зокрема в столиці, коли сотні тисяч прихожан приїжджало до столиці і тут несли ці всякі там транспаранти і лозунги, вони приїжджали дуже з різних міст, це все фінансувалося. У мене тоді вже запитання ставилося, чому це відбувається? Чому не актуалізується це питання? Я не отримав відповіді. Єдине, що пояснення дала СБУ у вересні цього місяця у відповідному листі, який надійшов до Дарницької районної державної адміністрації, який опублікували видання «Лівий берег» у себе, це про те, що, мовляв, вони хвилюються за те, аби порушити соціальну стабільність, щоб не було соціальних вибухів, щоб не було протиріч і протистоянь між прихожанами церкви московської і української. Можливо, так. Бо, наприклад, і Епіфаній, коли от одна із дискусій, яка триває, як правило, перед Різдвом, 25 грудня, і от вчора навіть був День Миколая за григоріанським календарем, він говорить про те, що навіть нині, за нинішніх умов, то все-таки Православна Церква України схильна до того, аби залишати, наприклад, святкування навіть за старим календарем юліанським. Тобто багато речей, які зараз суперечливі. Єдине, що хочу відзначити, добре, що процес йде, що він публічний. І тепер зараз ініціатори цього процесу зробили хорошу справу для нас і небезпечно для себе. Небезпечно в тій частині, що якщо вони, наприклад, відступлять від цієї позиції, буде пряме політичне протистояння і закиди їм, чому ви це заховали під сукно. Тому я думаю, що все-таки закон буде ухвалений, треба набратися терпіння. Звісно, ці баталії стосовно авторства, вони нікому не потрібні. Я думаю, що суспільство байдуже. Тому що за моїми спостереженнями, наприклад, там мої підписники, то в абсолютній більшості всі схильні до того, щоб все-таки цю ФСБшну структуру на території України забороняти. І це правильно. Дякую дуже, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.